Газова війна можлива, але ми готові. Прем'єр Гончарук прокоментував деякі результати Паризького саміту. Ні окупації українських територій. Генасамблея ООН ухвалила другу резолюцію щодо України. І 300 мільйонів для Києва. В Вашингтоні передбачили цю суму в оборонному бюджеті на наступний рік. В ефірі новини, підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, обмін полоненими, припинення вогню та розведення військ ще на трьох ділянках – такі основні домовленості за результатами нормандського саміту у Парижі. Зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та РФ закінчилася майже опівночі. Одразу погодили, що за 4 місяці зустрінуться іще раз. Олена Абрамович стежила за подіями на місці і розкаже, чого досягли. На прес-конференцію лідери вийшли опів на 12-ту ночі за Парижем. Хоч і стомлені, але запевняли – задоволені. Першим слово на правах господаря зустрічі взяв Еммануель Макрон. Продемонстрував – добре розуміє, у якому контексті відбувається Нормандія. Нагадавши про 13 тисяч загиблих за час російської воєнної агресії на Донбасі, про успішний вересневий обмін полонених та часткове розведення військ. Той факт, що ми сьогодні сидимо пліч-опліч у Парижі, уже є важливим результатом багато в чому. Це гідний довіри перезапуск, який жодним чином не стався б сам собою, враховуючи відсутність конкретного прогресу протягом кількох років. Я думаю, що цей саміт, години обговорень, які ми провели щойно, це вже досягнення. З досягнутого домовленість про обмін полоненими всіх на всіх до Нового року. Мова, щоправда, лише про в'язнів у підвалах окупованого Донбасу за списками, які визнають обидві сторони. Це 72 українці. Пообіцяли і припинення вогню до свята. Ще погодили розширення мандату спостерігачів ОБСЄ. Аби моніторити ситуацію, вони могли 24 години на добу, а не лише в день. Володимир Зеленський порушив і питання зміни Мінських угод. Ангела Меркель його підтримала. Є питання, чи цей документ закам'янілий, чи його можливо змінювати. Адже є певні пропозиції президента Зеленського, які б дали можливість зрушити цю угоду з місця, знову вдихнути у неї життя. Головне і найскладніше питання стосовно Мінських угод, щодо якого Зеленський і Путін так і не дійшли згоди, це коли мають відбутися вибори в ОРДЛО – до чи після повернення Україні контролю над кордоном з Росією. Український президент наполіг, вибори можливі лише після – і за умови повного очищення території від бандформувань та іноземних військ. Нагадав і про інші важливі моменти. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України, і з якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше – це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Цей пункт був особливо важливим, зважаючи на вимогу російського президента внести до Конституції України зміни про особливий статус Донбасу на постійній основі. Опісля спільної прес-конференції Володимир Зеленський вийшов до українських журналістів і уточнив – особливий статус буде, але тимчасовий. Нам легше зараз продовжити цей законопроект. І потім внести формулу пізніше Штайнмайєра, бачучи певні кроки з цієї сторони, що ми наближаємось до деескалації. Мене запитали, а чому не на 5 років, чому не на 10? Я відповів чесно всім представникам тристоронньої групи. Ми не знаємо, що буде через 5 років і через 10. Рік – це нормальна пропозиція. Ще одне принципове питання, яке відстоював український президент, не може бути й мови про повне розведення військ. Потрібно почати з часткового і подивитися, чи Росія так само повною мірою виконує свої зобов'язання. Начальник Генштабу, пан Хомчак, я йому сказав, будь ласка, підготуйте 3 найпростіші точки, які дійсно допоможуть в гуманітарному напрямку, які не небезпечні. Не піде Києві на жодні компроміси щодо своєї території. І Донбас, і Крим – це Україна, заявив президент ще на прес-конференції у присутності Меркель, Макрона та Путіна. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і попри домовленості, досягнуті нормандською четвіркою у Парижі, Німеччина не збирається послаблювати санкційний тиск на Росію.
Про це напередодні заявив глава німецького МЗС Гайко Маас. Міністр зауважив, що причини, котрі призвели до запровадження обмежень проти Москви, наявні і досі, а тому дуже суттєвими у подальшій долі санкцій стане розвиток ситуації на Донбасі. Непохитною свою позиції залишається і Варшава. За словами міністра закордонних справ Польщі Яцика Чапутовича, у політиці Росії ще не відбулися ті зміни, які могли би стати передумовою для зняття санкцій. Прем'єр-міністр України припустив ймовірність газової війни під час продовження переговорів із Росією щодо транзиту. Про це, коментуючи результати саміту у Парижі, Олексій Гончарук написав у Фейсбук. Україна буде продовжувати домовлятися про газ далі? Можливо. Не просто можливо з газовою війною, але ми повністю до цього готові. Наші сховища наповнені, нашу логіку підтримують ЄС і рішення Стокгольмського арбітражу, а «Північний потік-2» не добудований, підкреслив очільник українського уряду. Троє українських військових загинули напередодні ввечері на Донбасі. Де саме це сталося і за яких обставин, у штабі поки що не уточнили. На тепер відомо лише, що наші бійці підірвалися на невстановленому вибуховому пристрої. Щодо ворожих обстрілів, то їх минулої доби зафіксовано 7. Під Красногорівкою та Березовим українським солдатам навіть довелося застосувати у відповідь легке піхотне озброєння. Сьогодні зранку російські окупанти вдарили із заборонених Мінськом 82-міліметрових мінометів по оборонцях Лебединського. Бойових втрат у нашому війську немає. Ігор Ливанок, докладніше. Ну, як було, так і є. І цієї ночі, вчора вечором, та й утром було слышно роботу гусеничної техніки. Можливо, це було БМП. Околиці Авдіївки, наші солдати кажуть, дива не сталося. Просто припинити стріляти на Донбасі не вдається. Ворог час від часу влаштовує збройні провокації. Гранатомети, стрілецька зброя, снайпери. Російські найманці б'ють на ураження. В итоге виглянув у больницу, і тут хоп тебе прилітає, і все, ти труп. Ну да, там вже заїхали зараз російські ці снайпера. Ну, да, пари, несколько, сколько, три пари или что-то такое? Ну, две-три примерно. Пары снайперов, женщины заехали ихние, одна пара женская. Розрізняти калібри за звуком, роботу військових спеців і звичайних найманців, диверсантів чи просто нетверезих бойовиків наші солдати вміють. Хлопці кажуть, останній фактор дуже впливає на поведінку супротивника. Свідками такої стрілянини стаємо і ми. Какие-то военные, если они бухают на своих позициях, а потом открывают беспорядочную стрельбу. Так военные никогда не ведут. Наші позиції в районі шахта Бутівка. Масштаби руйнувань вражають. Жодної вцілілої споруди. Українські бійці фактично обороняються з чотирьох боків. Майже в оточенні. Небезпека чатує на кожному кроці. Скрізь пам'ятні знаки сповіщають, тут загинув захисник України. В окопну війну природа теж вносить свої корективи. Місцевість на передовій оповила густа імла. І ось така погода, армійці кажуть, є дуже небезпечною, адже існує ймовірність підходу ворожих диверсантів, які використовують обмежену видимість, аби, наприклад, замінувати якісь стежки. І, до речі, за повідомленням штабу об'єднаних сил, вчора троє наших бійців загинули внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Провода не забінки, акуратно, під ногами теж знаходяться. Всегда по такой погоде, именно туман, происходят всякие провокации, даже можно так сказать. Мы не видим, откуда они стреляют, но снаряды прилетают. Они что, пристреливаются постоянно, они уже знают, куда стрелять. Ну, грубо, это самое опасное. Поэтому бдительность, бдительность, еще раз бдительность. З Донецької області Ігор Ливанок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Генеральна асамблея ООН ухвалила другу резолюцію щодо Криму. Документ закликає РФ вивести свої війська із Кримського півострова та припинити тимчасову окупацію території України. Ну, а також повернути Києву військове обладнання та озброєння, вилучене з трьох кораблів ВМС України – Бердянськ, Нікополь та Яникапу. За відповідну резолюцію проголосували 63 країни проти 19. Серед останніх, зокрема, Китай, Північна Корея, Сербія, декотрі з африканських та латиноамериканських країн, а ще колишні радянські республіки Білорусь, Вірменія та Киргизстан.
Конгрес Сполучених Штатів погодив оборонний бюджет на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України, у тому числі на летальні засоби оборони. Ну, крім того, до військового бюджету штатів закладено санкції проти пов'язаних із Росією трубопроводів «Північний потік-2» і «Турецький потік» з метою енергетичної безпеки Європи, зазначено в документі. У Пентагоні планують також припинити поставки винищувачів F-35 до Туреччини через закупівлі Анкарою російських зенітних комплексів С-400. Усього бюджет США на оборонні потреби передбачив 738 мільярдів доларів. Остаточно закон ухвалять до кінця року, після чого передадуть на підпис президенту Трампу. ФБР не має підстав вважати, що Україна втручалася у вибори США 2016 року. Про це заявив директор Федерального бюро розслідувань Крістофер Рей. Натомість Росію він назвав реальною загрозою для наступних президентських виборів 2020 року. Утім, директор ФБР не відкидає загрози з боку Китаю та Ірану. Нагадаю, раніше держсекретар США Майк Помпео припустив, що Україна втручалася у президентські перегони 2016 року між Трампом та Клінтон. Знову до України. Директорці Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, де минулого тижня сталася масштабна пожежа, оголосили про підозру. Любов Кочергу підозрюють у службовому недбальстві. Про це повідомили сьогодні у поліції. За даними слідства, виш працював із грубими порушеннями пожежної безпеки. У закладі була відсутня автоматична система сповіщення про пожежу. У приміщеннях не було вогнегасників. Щодо причин трагедії, правоохоронці наразі розглядають три версії. Це займання унаслідок несправності електричного обладнання, необережне поводження з вогнем та навмисний підпал. Нагадаю, у результаті пожежі загинули 12 людей, ще 4 вважають зниклими, 9 постраждалих залишаються в лікарнях. Пошукова операція на згарищі триває. Сигналізація, датчики чутливості до диму та температури. Оповіщення здійснювалось в ручному режимі шляхом натискання на застарілу сигналізацію типу РІВУ біля місця вахтера на першому поверху. Не дай Бог ще трохи, і допомога рятувальників можна знадобитися водіям автівок, які застрягли у довжелезних заторах на західному кордоні України. На Волині, на в'їзді до Польщі, лише у пункті пропуску Ягодин стоять зараз понад 800 вантажівок. Їх колона розтяглася на 15 кілометрів. Люди живуть у машинах, вже 5-ту добу, в декого закінчується провізія. Та й, чесно кажучи, температура для ночівлі у кабінах не найсприятливіша. Автоперевізники рахують збитки, адже зриваються усі терміни доставки вантажів. Докладніше про ситуацію та її причини розкажуть мої колеги. Понад 8 сотень вантажівок застрягли на кордоні з Польщею. Черга із фур розтяглася майже на 15 кілометрів – від Ягодинської митниці до села Вишнів. Не було дозволів. На рік не... Як би сказати, не забезпечили дозволами в повному об'ємі. Зараз з'явилися дозвола, от і ми їдемо. Та проїхати через кордон все одно не можуть. Водії стоять по кілька днів. Без жодних зручностей, ніде навіть купити питну воду, а запаси харчів закінчуються. Ну, які умови? Обичні собачі умови. Спим в будках, консерву їмо. От і вся життя, як говориться, греємося, як можемо. Хто запася, хто сало, хто що, хто друг другу допомагає. Заправки, хот-доги. Щоправда, є категорія вантажівок, оформлення для яких проводять за спрощеною процедурою. Це машини з продуктами, що швидко псуються, та ті, що їдуть порожніми. Проте, розповідають водії, за гроші будь-хто може оминути чергу. Суми варіюються від 1,5 до 3 тисяч гривень. Дуже багато машин об'їжджає за гроші, проплачені. Це всі знають, це общеізвісний факт, ніхто з цим нічого не робить. Ці машини їдуть до погранців. Чим длиннее колейка, тим дороже стоїмость. Водії нарікають, у них закінчуються усі терміни перетину кордону, а контракти зриваються. 5 суток вже я стою. Ще мені 5 суток, і мені вже треба декларацію переробляти. Це писати треба з таможні, знову робити документи, переробляти всі, щоб я перейшов. Тому що там, не знаю, скільки там, там штрафів. Цьогоріч Польща зменшила квоту на проїзд українських фур своїми автошляхами. Замість 200 тисяч, як було торік, видали 160 тисяч. 28 листопада на зустрічі міністрів інфраструктури обох країн домовилися про додаткові 5 тисяч дозволів. Тож українські далекобійники одразу рушили до КПП.
на сьогодні на ніч ми пропустили 240 машин. Коли з польської сторони ми отримали дозволи на вивіз, ми пропустили 240 машин, які пройшли, отримали повністю митне оформлення як на експорт, так і на імпорт. Скільки ще доведеться стояти у черзі, водії не знають. Не можуть цього спрогнозувати і на митниці. Кажуть, ведуть переговори з польською стороною, щоб та збільшила квоти на проїзд вантажівок. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Волинська область. Тепер до інших тем. Попри війну на своїй території, Україна не припиняє виконувати обов'язки в рамках міжнародних домовленостей. Український контингент миротворців ООН виконує свою місію у Конго. Цьогоріч відбулася вже 10-та ротація українських миротворців. Друга громадянська війна у Конго офіційно скінчилася, втім насправді вона точиться до сьогодні. Так, днями український миротворчий підрозділ в місті Гома перейшов на посилений режим охорони через заворушення в цьому населеному пункті. Як несуть службу українські військові, бачила наша знімальна група. Група наших військових із миротворчого контингенту в захищеному автобусі. У місті вирують заворушення. За попередніми даними, випадково застрелена дитина. Місцеві мешканці пов'язуються з одним із місцевих чиновників. Дорога закидана камінням. Зафіксовані численні спроби нападу на урядові установи та відділення ООН у цьому місті. Наш ООНівський автобус починає супроводжувати посилена поліцейська охорона. В українському таборі вже чатують досвідчені воїни на постах. Хлопці озброєні та в бронежилетах. Готові до будь-якої ситуації. Зараз українська охорона в посиленому режимі. У місті Гома заворушення, тому чатують у повному бойовому обладнанні. Надто великої небезпеки українські вояки поки що не відзначають. Всі основні такі безпорядки в центрі міста, вони були направлені проти поліції. Так, камнями там трохи покидали по автобусі. От сьогодні рано автобус віз людей за Еді Картона, мусив вернутися назад, тому що такі напади були. Червоний рівень, тобто найвищий, не заявлений. Це означає, що наші солдати допоки ще не дістають важке стрілецьке озброєння. А таке траплялося тут уже не раз. Перше посилення в зв'язку з событиями в місті. Люди чимось недовольні, не пропускають транспорт, пробки, каміння на дорогах розложене, небезпека для людей і для техніки, тому зараз посилений режим. Місцевий бізнесмен Серж, він допомагає українській місії і навіть уже розмовляє на суржику, щойно з центру міста. Ситуація в Гомі зараз жарка. Отут нормально, ще там далі, там ще фронт, там це тільки поліція. Поліція і фронт, школа, отам війна. В цей час українська група бойових вертольотів виконує чергову ротацію північніше від міста Гома. Це епіцентр бойових дій із сепаратистами в місті Бені. Операція пройшла успішно в цьому найнебезпечнішому регіоні. Українська база захищена за периметром. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер із Демократичної Республіки Конго. Чилійський військовий літак зазнав аварії по дорозі до Антарктики. На борту перебували 17 членів екіпажу і 21 пасажир. Про це стало відомо у Твіттері від військово-повітряних сил Чилі. Літак моделі С-130 «Геркулес» слідував із міста Пунта-Аренас на півдні Чилі до антарктичної бази імені президента Едуардо Фрея Монтлави. Напередодні ввечері зв'язок із літаком був перерваний, але тривогу оголосили лише за 7 годин. І наразі ведеться пошуково-рятувальна операція. Австралія готується до небувалої спеки. Нині там температура більше 40 градусів. За прогнозами синоптиків, у північних штатах стовпчик термометра і далі підніматиметься. Там пануватимуть сильні вітрові, що зможуть загрожувати зеленому континенту новими займаннями. Наразі на території Австралії понад 100 осередків вогню. І нагадаю, пожежі в Україні тривають уже понад 2 місяці і забрали життя 6 людей.
Тепер ближче до України. У Чехії, у місті Острава, на сході країни, чоловік відкрив вогонь по пацієнтах університетської лікарні. Загинули шестеро людей, двоє тяжко поранені. Стрілець утік із місця злочину, але пізніше правоохоронцям вдалося його відшукати. Втім, під час затримання він коротив собі віку. Мотиви зловмисника невідомі. За однією з версій чеських ЗМІ, нападник був переконаний, що тяжко хворий, але медики відмовлялися його лікувати. Здай сміття, придбай ялинку. У Чернівцях жителі багатоповерхівок встановлюють сміттєві контейнери, фасують відходи і продають їх. За вторговані гроші планують озеленити прибудинкові території, навіть придбати новорічну ялинку. Скільки вже встигли заробити, знає Ольга Паламарюк. Ми бутилочку промиваємо. Стискаємо, ущільнюємо для того, щоб вона менше займала в нашому смітнику місце. Процес простий. І викидаємо просто в додатковий контейнер. На кухні у Яни Брус одразу кілька сміттєвих відер. Ідея сортувати відходи в жінки виникла минулоріч. Разом із активними сусідами написала проект бюджету участі і виграла його. У дворі встановили спеціальні контейнери. Ми зробили таку окрему сортувальну станцію. Взяли в Укрторсори вони контейнери і попідписували їх, відготували такі інформаційні флаєри, ми роздали їх в кожну квартиру, ми залишили по всіх наших магазинчиках, які є на районі. Ідею підтримали решта сусідів. Сміття взялися не лише сортувати, а й збирати. Цей пакет молодь знаходить на карате, вони там п'ють воду, води багато, використовується завжди. Попросила адміністратора, щоб також вони не викидали це в загальний контейнер. Сортувальну станцію встановили у дворі. Отут знаходиться станція по збору вторинної сировини. Ось контейнери підписані. У кожної родини свій ключ від сортувальної станції. Коли контейнери наповнюються, приїжджає спеціальна служба. Непотріб зважують і купують. У середньому по гривні за кілограм. Вже починається сознання в людей. Вони вже приходять, вони сортують пластмас віддельно, стекло віддельно, пленочку віддельно, макулатуру віддельно. За кілька тижнів такої акції мешканці заробили 800 гривень. За них планують придбати новорічну ялинку. Перші кошти хочемо направити на те, щоб купити ялинку. Ялинку не зрубану, а таку в горщику. Після цього весною вже посадити цю ялиночку, у нас зробити в такому міні-сквер, да, початок зробити хороший. До своєї акції мешканці планують залучити жителів сусідніх будинків і не лише заради грошей. Найголовніше – у дворах стає чистіше. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Продовжуємо про приємне. Фільм Дмитра Томашпольського «Сторонні» визнали найкращим у жанрі фантастики на кінофестивалі у Токіо. «Стрічка» виборола перемогу у цій номінації серед 15 претендентів. Це вже шостий міжнародний захід за участі «Стороннього». За сюжетом команда плавців зникає під водою під час тренування в басейні. Розплутати загадку доведеться головній героїні фільму інспектору Глуховській. В українському кінопрокаті «Сторонній» вийде вже наступного року. Щоб розібратися у цій справі, я вирушу до станції «Аліація». От і Google навчили розуміти українську мову. Пошукова система отримала мовний апгрейд. Вона тепер розуміє більше 70 мов і має новий алгоритм пошуку. Той здатний аналізувати цілі речення, зокрема прийменники і словосполучення замість ключових фраз. Дотепер система могла робити таке лише із запитами англійською. Від сьогодні ще 70 мов додали, включно з українською. Ударний безпілотник «Акінджі», на яким спільно працюють Туреччина та Україна, здійснив свій перший тестовий політ. Дрон виконав повністю автоматичні рулювання з літно-посадковою смугою, а також зліт і посадку. У повітрі апарат пробув загалом 16 хвилин. Відбулися випробування на аеродромі в Чорлу на північному заході Туреччини. Розробка безпілотника триває вже кілька років, а в серпні цього року до конструювання приєдналася Україна. На апарат встановили вже українські двигуни, які забезпечать висоту польоту до 12 кілометрів.
І про більші висоти. Багаторазова ракета компанії Blue Origin мільярдера Джефа Безоса в ці хвилини стартуватиме просто з космодрому у Техасі. Вона повинна вивезти космічний корабель New Shepard для здійснення суборбітального польоту. На борту апарата обладнання для наукових експериментів, а ще тисячі листівок від дітей. Цей політ стане вже 12-тим для моделі New Shepard від Blue Origin та 6-тим для цього конкретного корабля. І це всі повідомлення випуску, але пам'ятайте, що рівно о 20-й на вас чекатимуть подробиці із остаточними підсумками дня, а я чекатиму на вас о 17:40 завтра в цій студії. На все добре!